Приємний добрий вечір вам, шановні дами і панове, любі наші гості. У кожного народу є видатні люди, генії, перед славою яких десятиліттями, навіть і століттями схиляються їх нащадки. А для нас такою людиною є співачка народних пісень, найвиразніша особистість культурного життя русинів-українців Словаччини, бувша членка Підуклянського українського народного ансамблю, зразковий працівник культури, але в першій черзі людина. Дами і панове, сердечно привітаємо між нами заслужену артистку Марію Мачошко. Пресні в тот істий день, 30 марця, як наша Марка, са народили і так визнамні особності, як Селін Діонова, Вінсент Ван Гог, Франческо Гоя, Войтех Михайлик, Андрей Сладкович. А в тим істим року, 1940, са народила Яна Брейхова, Алі Брезовські, Йозеф Бродський, Робін Куб, Іван Країчек, Аль Пачино, Іван Палух. Určitě vám toto jména nesu dnes znám. A my godím hneska chceme připísat i další jméno. Protože i my máme byti na koho hord. Důmám, že už každý znat, že je to naša Maria Mačošková. Так, так, Іване, маєш правду. І сьогоднішній концерт ми з великою любов'ю підготували в першій черзі для нашої мамки, приятельки, нашої, як ми вже сказали, співацької легенди, але і для всіх вас, які сте сьогодні тут прийшли, аби ми так разом у дружньому родинному колі відсвяткували її красний життєвий ювілей. Тож, шановні, бажаємо вам приємної насолоди. Слухайте, тіштеся, а ми будемо разом з вами. А я думаю, що може нас приймуть до тому своєму столу. Що думаєте? Попробуємо. Моя люба,
Найкраще слово на землі великій – мама. Це саме перше слово, яке вимовляє дитина, а потім і доросла людина. І воно звучить всіма мовами світу однаково ніжно. У мами найвірніше і найчутливіше сердечко. У ньому ніколи не гасне любов. Воно ніколи не буває байдужим. І скільки б тобі не було років, 5 чи 50, тобі завжди потрібна мама, її любов, її погляд. А чим сильніша твоя любов до матері, тим радісніше і світліше твоє життя. Кидня моя мамка перший раз повіла. Ей, там і до колиски голос вимоліла. Кидь іду співати, серденько мі бухат. Ей, але ня мі голос, хвала Богу. Була я весела, була я щаслива. Ей, бо я цілий живот співати ходив. Дякую ті, Боже, дякую на сто раз. Ей, вже є змі приспіві, о, махалці. О своїм животі заспівала Марка «Кедня моя мамка», ktorú pre ňu zložil Ladislav Macko zo Svidnika a na akordeoni ju sprovádzal Marian Cuprišan zo Svidnika i ľudová kapela folklórneho súboru Šarišan z Prešova. Život každého človeka je jedna cesta vlakom. Od narodenia na to náš vlak, lepšie povedané rýchlik, nastupujú, ale i vystupujú ľudia. Medzi nimi i také, ktoré cestujú krátko, ale i také, ktoré pristúpia a cestujú s vami až do smrti. A tak, napevno, i v žití našej Marky це були, можемо сміло повісти, вагони людей, яких поступово пізнавала, які їй допомагали, але були і такі, які подорожували коротко. До одного з купе поступово сідали приятелі, фольклористи,
і поки що сидять у ньому, якось їм не хочеться покидати той поїзд. А я хочу повісти, що повних 42 років прожила Марка з людьми-професіоналами у Підуклянському українському народному ансамблі. А як згадує вона на свої початки, Іване? Ну, я думаю, що коли Марку маємо між нами, може би було добре, якби пішла на мікрофон і поспомінала, які тут початки були. Ну, так давайте послухаємо. Марко, собі представте, Марка і Тумат трему по довгих років. Хвалі, що їй то ніколи не ставало. Не скачом, скайначе. Кузю підпорте по тлеском. Добрий вечір, або по нашому слава Ісусу Христу. Боже мой, яку мам трему. То би я мала вам повісти, дорогі наші приятелі, нашого підуклянського ансамблю, котрі сте нам роки тримали пальці. Ви вже м'ясі всетко знати, можна і то, що я не знам. Але, як уж вспоминали, що коли я наступила, подля того, знати, кілька років мам, що уж, хвала Богу, мам тяжкий хребет за собою, але хочу повісти, що вдяка Богу, що могла прийти на конкурс, а що Бог мені дав голос, а що мене прийняли до підуклянського ансамблю за те, що я дівча нормальні, з села, я се не таю, що скади походжам, фуршу мені бесідую о нашим краю, о людях, о співанках. Ну, а хочу повісти, що з великою покорою приступую при вас, чи є то на селі, чи є то в місті. А хочу вам подякувати, що мене фур так красні приймати. Дякуємо, красні. І ще Марка наша буде мати слово, але першими приходять поздоровити Марку і її бувші колеги Підуклянського українського народного ансамблю. Так просимо їх заспівати, поздоровити. А ви послухайте, на акордеоні супроводить Ігор Крета. Ігор Крета.
прийду на Шугаю. Вспоминаєте? Ей, прийду на Шугаю, прийду на скочколі. Ей, не така я дурна, яка була в лоні. Бо я ще в лоні, ей, розуму не мала. Ей, як ти до нас прийшов, я скажу втікала. Ей, ке ти не любуєш, побочкання нараз. Ей, на я своє личко не утирав два раз. А він ся злостив, ей, тот мій паробочок. Ей, ще я з ним не пішла на бік одівочок. Ей, лишив мене фраїв, лишив, не так лишив. Ей, подайся із другом, нікда не потішив. Подайся, милий, ей, каріка копила. Ей, ще тобі ся друга, ліпше полюбила. Подайся, милий, ей, каріка копила. Ей, ще тобі ся друга, ліпше полюбила. Покошу, гей, травичку зелену, нікда я не возьму, гей, фраєрку за жену. Моя фраєрочка, гей, велика циганка, казала мі прийти, гей, сама двері замкла. Кед є з двері замкла, гей, замкни і сердечко, а оставай здрава, гей, моя фраєрочко. А оставай здрава, гей, моя фраєрочко. З того боку ярку пішла б до тебе.
Кілько співадочок, кілько кроків, кілько виступлінь ту у Свідницькому амфітеатру. Знаєте добре, на кого думам. Не знам, чи би ся дало зрахувати співанки, котру не лен ту отзвучали, але ся находять в репертуарі нашої ту притомної ювілярки Марки Мачошкової, першої дами русинських співанок. Отлеск про ню прошу. Не сме ту чули й поздрави од її фолклорних колегів, з котрими не раз стояла по боку, співала, доднес співпрацює. Марка ту не раз стояла по боку і з тими, котрі, на жаль, днес уж ту не можуть бити. Помічну руку в пульсі їй подав їй перший умелецький ведучий пан Юрій Костюк, тодошній ведучий пульсу. Далі свідничан, котрого мене добре знаме, Юрко Цимбора, котрого співанки не раз звучали, вдяка тобі, Марко, за границями не раз і на різних державах. Істотні і много інших, котрі про тебе писали, з тобою співали і не раз веселили тото свідницьке публікум. Єм пересвідчений, що з небесних вишен. І днес на тебе думають, суд на тебе горд, так як ми. І єден з її колегів, вони написав і таке слова. Вера, я колегиня і Марка битя дуже екстра чоловік. Говорить прямо, без церемонії. Рада са сміє, що ми і днес тому могли бити і іще будемо свідками. Є строга не лише на себе, але і на колегію. Охотна помочі все і в кожній потребі. Говорить ся, що Марка зна дати до співанки то, що співанка потребує, а він говорив іще, що Марка їй дасть іще вецей. Про її добрі власності собі Марку високо оцінював і завідів від серця колегім, котре іші з ньою могли і днес може заспівати. Марко, ти знаєш, чи то су слова, ми не презрадиме, але ту є його поздрав про Марку Мачошкову і про свідницьке публікум. А згорі, згорі, дражка ща курі, за штірома волками, облав'я нічку свою панічку, собі двома ручками. Я б їй облапив, я б їй побочкав, вона піща ганьбіла, і на то ніч не дай, лемпіє побочкай, вона тому базрата. Зоріща мрачіт, буде дощ вночі, буде ляло цілу ніч. Не прийшла вчора з печарна, а днеся уж не зало. Чом єс не прийшла вчора з печарна, а днеся уж не зало. Вера, наш Йошко пригода, з котрим Марка наша мала почливост ту на сцені зажити не єден превеликий успіх. У ті двоїці патрить і далший співацький колега, котрого усмів, спів, людове розповідання і много жартівних співанок не раз приваджало тебе, Марко, не лише на сцені домашнього пульсу, але ту у Свідницькому амфітеатрі. І прото про далшим твоїм гратулантом, знову жаль із запису, буде далший твій колега, а може днес і тою співанкою би прийшов потішити і поздоровити не лише тебе, але і вас, свідничанів. Ей, зарайте удачі, ей, та я вам заплачу, ей, хоч останню снімку, ей, я при вас втрачу. Ей, найдя підорнесе, ей,
za kalapom, ej, z babura perce, ej, minu jak u miłoj, ej, moja kolej serce, ej, minu jak u miłoj, ej, moja kolej serce. Rudosmoter, ktorý po boku Marka stojal i spoločno prijímali aplauz publika i tu v Svidnickým amfiteatri. Teper poďme znova ku dnešním hosťom. Dalším priateľom Marko Mačaškovoj je ďalšia Marka. No len teper nezná Marko, či už nebude takde piť stankom. Oprobujeme zaklikáty. Marko Trišťová. A Raňko. Je, a Raňka naša prišla. Najša ľubiť. Dobrý večer. Marinke, musím pristať, kto by z ňu kvašné ryby jedol? Nie? Do, joj, i dzeci som priniesla, bo už doraz budú prežniny. Ja aj znáce, jak še ceším, však to te učiteľky, jak to te ščugi. Hento na mojho chlapca, že nechodzi do školy, a on varí, aby chodzel, ale žena me nechce puštiť. To také. A ešte ho byli, cahala ku raditeľovi. A pán raditeľ še pýtajú učiteľa, za co tak bijece. No dal som mu poznámku a čujce, co mi odpovedal. Co otec odkázal. No a co odkázal? No tak pán raditeľ. A popovedali, že naj sebe kúpia pán učiteľ Viagru. Ta co ste dali za poznámku do žiackej? No jakú? No tak však... Keď prídem do triedy, nepostaví sa mi. No tá otec nemal pravdu, že keď mu nestáva, tá naj sebe kúpi Viagru. No a budze môj otecko byť, tá nebudzem dávať do školy frázy ich tríme s učiteľami. Radšej ostaneme doma, ja už sa tak ceším, a treba mi s Jožom i zajsť do doktora. Zajsť je taký chorý, už len to bvarí pán doktor. Tá čím vecej prášky jem, tým baržej som chorý. No a jaké prášky jece? No to však jaké, však Persil, Ariel, nie? Jaké jez v obchodze, tá co? No, on už segin taký mi zošaleti ten Jožo, bo to tá maňa znáce, furt ho podvodzi, furt ma frajíro. A hento slúcham, jak išol v noci šikac, tá sebe calú drahu po pod scénu dudre. Vidzíš, jak voli tebe stanem. Ale aspoň toto dobre, že už še nevadzujú, bo doteraz še fur vadzovali. Co som nemohla spať, bo jak še Maňa opije, Jožo jak še opije, také by ste znali, jak ona do neho brídko. Že by mal zeše zlaté prstinky ani jeden palec, že by mu všetké na dvore stali lemun, že by ležel, že by všetké mali ruky od kervy lemun papuľu. No tavarim však idz da co robiť, žňu ta pošelku panu Farerovi, a pan Farer, Maňa me chce otraviť, skúkajce, jak me trápi. Počkaj, môj synu, ja že z ňu podováram. Prišli o 3 hodziny, liem kukli na Joža a varia, radzim ci synu. Zjedz to tú otravu. Ale varí... Ešte by mohlo pomôcť duchovné cvičenie. Ta ešte ju tam poslali, ľudze, ona prišla prevracená. Ponzelek ráno stanula, poboškala Joža išla. Vtorek ráno stanula, poboškala Joža išla. V stredu Jožo nevytrímal, varí, ty sluchaj, to sa tam premenili, či co? Nekričíš, nechresuješ, poboškaš me. Ta pán farár nám tam povedali, že ráno, jak stanece, poboškajce svoj kríž a ice po svojej robote. Ale to ten problém še mi vyriešil, konečne sebe myšlím, že budem spať, co o džabli väžňu. Teraz, jak boli podpory, še Jožo opil a charčel tak, co ale chyža še mi trasla. A to ja asi dovtedy nečula, bo Maňa ho prekričela. Teraz Maňa cichota, čuzlem Joža charčic. No ta už 3 dni žažne špím, už som taká, jak paňská kobula pri koču, že stojím tam, zdycham na nohy, na všetko. Tá varím jej dáco s ním rúb. No, tak keď charčí, tam rozstane nohy a prestane.
Та чисто, ну та не істо, шак му то те небожатка спадню на джуру в риці, а страці тяг. Та цо ж і така? Ну. А була би само ту прицала, але колера не може щезіць на риці. Уж тидзень, бо колера зобрала препілшіцьке пенєзі, а син му волал, що найпридзе до правох небо, там робі син на тото на метро. Та, же би прийшов на нащиву, ну та, бо унідзе на нащиву, та, же на влаку. Ну, але не мав пенєзі на лістки, не? Та, ще скрив до кисаку, як був, та до заходу. А мислив, що його не найду, но не нашов його кондуктор. Хіцав за галер, накопав до риці, а вон. Прийде до Маргеца, ну, йо жаж там. Жаж хіцав за галер, жаж накопав до риці, а вон. Ну, але в списке жаж йо там. Говори, хлопець, де ви власне йдете? Ну, кед ми риць витриме, та аж до Праги. Риць му витримала, але мщець не може джабов. Ото он такий шалений раз ішов із маню, знаце, а зобрав маню, хлопця і он, а прийде кондуктора желістки, а он му дав два. А тен кука, ну, шален два лістки, ну, шак два. Ну, але ви трою, ну, шак трою. Ну, але лістки два, ну, шак два. А чиї? Ну, чиї? Шун? Ну. То на така, ко була о шалі, а завічліва зараз така ще зробила, але фур хоче шати. Шати, шати, бо ходзиме до костела, вона хоче як гаджувки кожну неділю нове. Ну, а я варим, на кео сватео ці будуте льо шати. Потім будеш так, як то тату в освітніку єдна. Написала інзера, що продам свадобно шати. 42-ки, 44-ки, 46-ки, 48-ки. 50-ки, 52-ки, 54-ки. Значка зунувала їм чекати. Ну, я думав, що чекають ай тоте твої чавори, що я їх мала привезти. Не знам, чи би їх не треба закликати. А, не бійте се, а Раня ще днеска буде виступувати, ще прийде виступувати днеска. Далі в програмах, але ма то ай чавори, що би мало танцювати. Ну, тото хочем повідати, що йдзем по дзецох. Лем, чи це колбаски напекли при них, не желачне стадзі пойду? Ну. Чича, менше йдзем. Ну, я ще вратим. То віримо, що саверше ще будемо раді. Thank you.
tato Tarana má krásné děti, što? Tancují jak frasy. No ale pojdeme sobě zaspívat. Toto zpívanku poznáte určitě a budu ráda, když sobě tak společně zaspíváme. Budu ráda. Tak je z ňa mamočko, tak je z ňa odala. Super. Z medzi zrilých jahýd, z medzi zrilých jahýd, zelenu zmítala. Зелену, зелену, низько похилену. Нігда ня, мамочко, не бійти ж веселу. Да не веселу, лен се зармочену. Про того бетяря, що я взяв за жену. Я вам ту не прийшла, ні їсти, ні пити. Але я ту прийшла, люди веселі ти. Але я ту прийшла, але я ту прийшла, люди веселі ти. Так, шановна публіка, я себе мушу признати, що я маю ту честь сидіти коло своєї родачки із Грабівчика Іветки Свідкової, дівочим прізвищем Пірухової. І думаю, що так, як у потічках пам'ятають на Марку Мачушкову, потлес про Іветку, правда? Дякую. І так, як у потічках пам'ятають на Марку Мачушкову, так, я думаю, що і у нас в Грабівчику, і ту у вас у Свиднику, де живе її родина, нянько, мамка, пам'ятають і горді на тебе, Іветко, і на твої два сонечка, дівчатка, уже дорослі доньки, з котрих маєш велику радість. Бо і сама говорить, що змалку прислухувалася до пісень Марки, які звучали по радіо, відвідувала концерти, фестивалі, де співала Марка, вивчала тексти, пізніше навчила цих пісень своїх дівчат, але, як і сама повіла, не думала, що одного разу буде стояти на сцені разом із нею, славною співачкою. Привітаємо на сцені Іветку та Іванку і Мартинку Свідкових із Пряшева тепер. А в каште, на в каште нашу молодицю
bo vám vsadíme chržu na policiu. Hej, bo vám vsadíme chržu na policiu. A v kašte nám kašte наше біле чадо, чи таке як було, чи са нам змінило. Гей, чи таке як було, чи са нам змінило. До церковці єдно, а церковці двоє, радуйся, мамічко, твої обидвоє. Гей, радуйся, мамічко, твої обидвоє. Ганя за столика вийти, доки не дають три таляри бити. А ми три свашечки з далекої дражечки, треба нам ручнички втирати сукні. Подьме стади, подьме кажда, бо пред нами пляшка празна. Подьме стади, подьме кажда, бо пред нами пляшка празна. Кеб нам її заповнили, та б з меса забавили. Кеб нам її заповнили, та б з меса забавили. Thank you.
який схоче. Marka počas svojej kariéry spolupracovala s veľa súborami. Nahrala veľa rusínskych, ukrajinských, ale i šarišských spívanok. Jednom z takých súborov, s ktorým Marka spolupracovala, a ktorý nás doprovodia i dnešným večerom, je Národná kapela folklórneho kolektívu Šarišan. Pod vedením primášky, ktorá tu nám dnes teper spívala, Ivanka Svitkovej. Ku tej kapeli neodpustiteľný patrí i vedúci Šarišanu, Laco Kyšeľak, ktorý spolu, Laco Kyšeľak spolu odovzdáva pozdrav pre našu jubilantku so svojima kolegami v kapeli. Dámy i pánové, tancuje, hrá i spíva folklórny kolektív Šarišan z Prešova. Laci, zašpívaj. Mám ja ženu pre veľkú piacu, prebila mi chyžu šopu i čospu. A co ja jej prepis mám, a co ja jej prepis mám, prepijem jej motovidlo i špúda. Keď će ženic, ta će ženic pozúrna, zbratem pije dzedo baba škodákra. Pije ocec, pije mác, pije mladá lemina, zbratem pije dzedo baba škodákra. Keď se ženic, ta se ženic pozúrna, pije čudo by sa necác. A jak ja jo ľubic mám, a jak ja jo ľubic mám, prepila mi posilgače i pán. Oženil se starý s mladou, prikryval je hlubu zbranou. Oženil se starý s mladou, prikryval je hlubu zbranou. Starý mladu nemaruje, od kraja mu zanetuje. No povedz, Marka, si to chlopci zo Šarišanu, ty pripomli to tie časy, keď
navštívila Ameriku. Ale my známe, že to nebyla len Amerika. Deťa všadný po ní zbytol. Mohla by s nami spomnutý, kady ťa povodili? Joj, to by bolo do rana vysidovania. To bolo bardzo... No, do rana štálko, ale nie, tak, ale... Začali sme tu Ukrajinu, Bulharsko, Jugosláviu, Holandsko, Rakúsko, Švajčarsko, Nemecko, no, ešte toho veľuje. A spívatky utekajú na zimno. No a najčastejšie možno spívala u Svidniku. No, často. Každý festival. Yeah.
би не знав заспівати, наприклад, і такі пісні, як «Заспіваємо собі двома голосами», або «Пила я палінку», або, наприклад, і то тут над Стропковим темно, над Свиником ясно, чи опачні, не знаю, але і інші. А завдяки неповторному голосу, який дістала до колиски наша ювілярка, вони поширились між народом. А саме ці пісні можемо почути і в наступних хвилинах, і разом з нами заспівати. То було перше соло на першій прем'єрі. Заспівайме собі двома голосами. Єден піде верхом, єден піде верхом, другий долина. Печеме вам чорну квітку.
No povíšte, ty to neprekrásna sobitka byla. A to, jak poslední pozdrav pre tebe, droga naša Marko, odovzdal náš domášní kolektiv Makovica, s ktorým Marka tiež vedoraz spolupracovala. A ja хочу додати, že дорога нашої ювілярки не завжди була посіяна квітами, але і наперекір тому вона ніколи не скаржилася на свою долю, але навпаки, вона, як сама говорить, вдячна за все і всім, які гарно ставилися до неї. Вона до сьогоднішніх днів залишилася такою скромною, оптимістичною, а головне – людиною. Вітаємо тебе, Марко, з прекрасним життєвим ювілеєм і до наступних років бажаємо здоров'я, щастя, радості в колі рідних, але і всіх, які тебе люблять. Чуєш? Пісня була, є і буде оздобою народу. Але без чоловіка, котрий до неї вливав цит і душу, є то неможне. Našej Marky sa počas jej života podarilo posiati veľo krásnych spívanok, ktoré zostanú v srdciach ľudí na vík. Hlboko sa skláňame pred tobou, droga naša Marko. Dobrý večer prajú droga našej hosti. V prvom rade vás sú šumne všetkých pozdraviť a privítať na našom nádherném sviati. Chcú pozdraviť všetkých našich zácnych hostí z Ukrajiny, pana primátora Zrachova Jarka Dumina, zo Srbska, z Poľska, zo Slovenska, vás, Svedničanok, všetké ste nám milé, drahé a jem barz rád, že vás môžu v našom nádhernom mesti privítať. Vítajte a tešu sa, že sme spolu. A teraz toto najdôležitejšie, jedno krásne vyznanie za sebe, ale i za vás, za všetkých Svedničanok, drahí osoby, ktorú si nesmierne vážime, ktorú máme radi, ktorá špívala našim starým rodičom, špívala našim rodičom, špívať nám a víru, že bude špívala aj našim dítom, Marky Mačoškovi. Je to nádherný človek, ktorého nesmierne máme radi, ktorý nás prevádzal celý život, lebo odkoli si pamätám, odkoli hrali Ukrajinci, furnik špívala Marka Mačošková a chcú jej krásne poďakovať za celoživotné dielo, ktoré dokázala, lebo celý život rozdávala nádherný špív, rozdávala nádhernú lásku a rozdávala nádhernú ľudskosť, ktorú má sobi. Takže pani Maria Mačošková, úprimné poďakovania za mene, ale i za nás všetkých, za vaše nádherné celoživotné dielo. Do ďalších rokov v mene svojim, ale i všetkých Svedničanoch vám želáme veľa zdravia, šťastia, lásku, Bože požehnanie a že by všetky dny vašeho života boli sprevádzané krásnym ľudským šťastím a že by ste dlho, dlho špívala, lebo Svedník patrí vám, vy patríte Svedníku a ešte raz ďakujeme vám za všetko. A príjmite od mene cenu primátora mesta Svedník za celoživotné dielo. Ďakujeme krásne. Kniha fotografií o Marke Mačoškovej. Držím pri sebe v rukách mojich vzácnu osobu. Folkloristov na Slovensku, aj na východnom Slovensku, čo myslíte, koľko nás je? Nesmierne veľa. A všetci tí folkloristi, ktorí sme, milujeme túto osobu. Doslova do písmena. Máme ju radi, zbožňujeme, chválime jej umenie a tešíme sa z neho. Marka.
Na východnom Slovensku zatiaľ dostalo titul čestného člena východoslovenského folklórneho združenia 5 ľudí, 5 vzácnych významných osobností. Ako šiesta čestná členka východoslovenského folklórneho združenia budeš ty. Ale mám ešte jeden pozdrav. Na celom Slovensku nás je ešte niekoľkokrát viacej. Máme na Slovensku cech detí, stredoslovenské národopisné združenie, západoslovenské folklórne združenie, východoslovenské folklórne združenie a folklórnu úniu. To je najväčšia pyramída, ktorá v podstate existuje. Za všetkých folkloristov na Slovensku ti udeluje Folklórna únia na Slovensku čestné uznanie za tvoje celoživotné dielo a ak dobre viem, a viem to presne, na celom Slovensku medzi najvýznamnejšími osobnosťami folklórneho hnutia si 32., ktorá dostávaš titul čestný člen Folklórnej únie na Slovensku. A príjmi aj moje osobné poďakovanie a želahoželanie. Ďakujem. Ťažko sa mi bude hovoriť, ale vám všetkým ďakujem, všetkým učinkujúcim, všetkým vám, nelen vám, že tu ste dneska prítomné, ale či to na našich seloch, či miestach, či kde, za krásne potlesk. Jem rada, že moji spívanky spívate. No a neznám, že Čišiňa dokoli pozvú takde, keď pozvú, tak pôjdu zaspívať. Ale za všetko vám ďakujem, nemôžu hovoriť. A poďakovania patriť i naši rodačky, spívačky Ivety Piruchovi-Svitkovi, že za jej scenárom, režiou vzniknul tot prekrasný koncert pod názvom Spívanočky moji, jaký byl prihotovený ku životnomu jubileju rusinskoj spívačky, juviliárky Mariky Mačaškovoj i všetkým tým, ktoré brali účasť na tým koncerti od jeho vzniku do dnes a ja veruju, že to nebude poslední. Droha naša Marko, ľubo, prijatelji, važené publikum. Vysiduje se ja, što nič ne je krajše, jak po cíle žitie rozdávati radis, usmiv, sebe, cíloho, druhým. Pravda? Ja dúmam, že mi dáte za pravdu. I tak nič pochop, što naša národná spívačka Marika Mačošková, ktorú ste i vy dnes prišli pozdraviti svojim aplauzom, toto napouňa do točky. I tak ja nelen za všetkých nás, ale i za všetkých sa hluboko skláňam pred tobom i pred tak úžasným človekom, jakým je naša Marika, ktorú všetko ľubíme nelen vďaka celoživotnému spivu, ale hlavne pro jej dobrosrdečnosť, skromnosť, ktorá i dodnes po 60 rokách profesionálnej spívačky u ňoj je na prvom mieste. Daj Bože, to by Marko i nadale všetko najlepšie. Veľo zdravia, šťastia i naj tvý holos, tvoja spívanka, tišiť nás iši nadalej na mnohaja i blahaja lita. Thank you.
Ďakujeme. Ďakujeme vám všetkým, že ste prišli. Ďakujeme Marky ešte raz. Ďakujeme všetkým chlopcím od techniky. Ďakujeme všetkým, čo ste tu prišli. No ja ešte raz chcem dodať, že námet, scenár a režia Ivetka Svitková. A slovom vás suprovodili Ivan Rudej. I Aňa Vaňková. Ďakujeme. Ďakujeme. Všetko dobré vám želáme. Ďakujeme, majte sa dobrý. Nejde to? Poďme Šisovi zaspívať tot hit Pila ja Palinku, dobre? Tak toto je naša Marka Mačošková. Ďakujeme, ďakujeme Marky, ďakujeme vám všetkým. Majte sa dobrý a my ideme do ďalšieho programu sa pripravovať.